Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному. В студії Юлія Цух. Морякам, які раніше були у полоні, сьогодні вручать квартири. Про це повідомила омбудсменка Людмила Денисова. Захід проходить з 12:30 за адресою Олега Качинського, 10. Наразі там знаходиться наш кореспондент. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. П'ятому апеляційному адміністративному суді розглядають скаргу на рішення суду щодо благоустрою літнього театру. Раніше Одеський окружний адміністративний суд не задовольнив позов і відмовився скасувати рішення виконкому Одеської міської ради щодо затвердження проєкту благоустрою літнього театру. Позов подали громадська організація «Зелений лист», Одеський осередок «Автомайдану» та депутатка міської ради Ольга Квасницька. Тепер вони оскаржують це рішення в апеляційному суді. На засідання з'явились обидві сторони справи. Не було представників третьої сторони – компанії, які займались благоустроєм у літньому. Товариство з обмеженою відповідальністю «Старстройюг», ТОВ «Літній театр» і ТОВ «Міський літній». Судом знажено невірне тлумачення статті 30 закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті 10 закону України про благоустрій населених пунктів, оскільки жодна з цих норм закону не передбачає повноважень виконавчого комітету Одеської міської ради на затвердження проєктів благоустрою літнього театру. Вся робота з благоустрою, вся робота робочої групи, яка проводилася, яка мала місце, вона висвітлювалася засобами масової інформації. На засіданні виконавчого комітету так само були присутні представники позивача, і відповідно вони мали можливість дослідити це питання, що саме виконавчий комітет затверджує. Однак, подаючи до суду проєкт, який взагалі не подавався виконавчому комітету і її будь-яким органам, намагається перекрутити сам предмет позову таким чином, як їм це буде зручно. Нагадаємо, конфлікт навколо літнього театру пов'язаний із наявністю трьох проєктів благоустрою цієї території. На засіданні виконкому міської ради 28 березня цього року був затверджений проєкт благоустрою літнього театру, запропонований Дмитром Шпинарьовим. Він передбачає перетворення території у концертний майданчик з фудкортом і сценою. Зараз на екрані ви можете побачити відео проєкту. Група архітекторів під керівництвом Аркадія Шуплякова не визнає рішення виконкому законним. На екрані ви бачите відео проєкту. Архітектори наголошують на тому, що територія літнього театру не повинна використовуватись для комерційної діяльності, як передбачає проєкт Дмитра Шпинарьова. Наші журналісти присутні на судовому засіданні. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Приватне підприємство «Мода» збирається подавати до суду через заборону, яку виніс Одеський ДАБК з приводу будівництва багатоповерхівки на проспекті Академіка Глушка, 17А. Цю інформацію новинам на Суспільному підтвердили на підприємстві. В його офіційному повідомленні зазначено, що товариство з обмеженою відповідальністю «Мода» вважає незаконним наказ управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради про анулювання дозволу на проведення будівельних робіт. Наші кореспонденти відвідали сьогодні місце можливої забудови. На своїх екранах ви бачите, як воно виглядало сьогодні о 12-й годині дня. Я взагалі проти многоэтажки. Ми всі проти цього, тому що це просто невозможно, щоб тут був висотний дім. Потому что дороги все эти будут разбиты, проезда нет. Так же само будет очень много машин, очень много людей, детей. Куда? Я против, потому что и когда начнется стройка, это, посмотрите, два шага до садика, два шага до школы. Это по каким-то нормам. Я живу тут рядом. Это, во-первых, строить будет, это шум, мне 82 года. Это шум, это же не один год будет, сколько будет строить. Во-вторых, она будет перекрывать нам все. Это многоэтажка, она будет перекрытие делать нам.
Нагадаємо, 11 вересня мешканці будинків, розташованих поблизу проспекту Академіка Глушка, 17А, перекривали дорогу поблизу площі Незалежності на знак протесту проти забудови та знесення зелених насаджень, яке її супроводжувало. Люди переходили вулицю пішохідним переходом, не даючи проїхати автомобілям. Я живу, например, со своей семьей 42 года, как раз возле той стройки злополучной и негативной, которая рядом вот происходит. Мы вышли на эту акцию по дороге, чтобы все нас увидели, услышали, чтобы все депутаты нам помогли. Во-первых, эта стройка находится возле школы. Дети маленькие, это в первую очередь очень опасно. Единственный участок, где мы можем гулять, это по дороге к школе, район стадиона. Сейчас оно все перекроется, грузовые машины, деревья уже все посносили. То есть, естественно, мы за наше будущее, за какую-то справедливость, если там был раньше старый детский садик. То есть, ну, давайте делать для нашего будущего все. 20 вересня місцеві жителі також вийшли на акцію протесту та перекрили рух транспорту на вулиці Академіка Корольова, 27. 27 вересня Одеський ДАБК скасував дозвіл на будівництво 16-поверхового чотирисекційного житлового будинку з торгово-офісними приміщеннями та підземним паркінгом на проспекті Академіка Глушка, 17А. Кирило Максименко близько 9 років займається скульптурою з металу. Після оголошення, що монети номіналом в 1-2,5 копійок виходять з обігу, він вирішив створити з них скульптуру. Для цього Кирило Максименко оголосив їх збір. Зараз в Одесі є понад 10 пунктів, куди можна принести копійки. Майбутня скульптура – три змії, які кусають одна одну за хвіст. Її розмір залежатиме від того, скільки монет зберуть. Приступити до роботи Кирило Максименко планує у січні-лютому 2020 року. Я дізнався, що монети виводять з оберту і вирішив зробити скульптуру. Потім вже, ну, спочатку прийшла ідея величезної риби, але уроборос в ньому більше сенсу, ну, в цьому символі. Чому три істоти? Тому що, ну, нас все-таки з монетами зараз виходить якийсь деякий такий ресайклінг, був метал, стали монети, зараз їх виводять з оберту і вони знову стануть металом. А всі ми знаємо, є такий значок ресайклінгу, там де три стрілочки. І так з'явилося три істоти. В одеських дитячих садках подорожчає харчування. Про це повідомила директорка департаменту освіти і науки міської ради Олена Буйневич. За її словами, це зумовлено подорожчанням продуктів. А також зазначила, що ціни на харчування в дитячих садках не змінювались з 2016 року. Вартість харчування для батьків дітей молодшої групи складе 25 гривень 55 копійок. Старшої групи – 37 гривень. Зумовлено тим, що останній раз встановлення вартості харчування в Одесі відбувалося в 16-17 році. Вже пройшло майже 3 роки з моменту, коли рішенням сесії міської ради було встановлено вартість харчування. Продукти подорожчали, а вартість харчування має зумовлюватися виконанням харчових норм. Саме розрахунок їх вартості покладено в основу вартості харчування дітей дошкільних навчальних закладів. Працівники кіберполіції спільно з головним слідчим управлінням Національної поліції України викрили сервіс для масової розсилки спамових електронних повідомлень. Про це повідомляє департамент кіберполіції України. Ресурс використовувався для створення бот-ферм та реєстрації електронних пошт, з яких здійснювалися анонимні повідомлення про замінування. Поліцейські провели обшуки у 6 містах України, зокрема в Одесі, де знаходились будинки, квартири та орендовані офіси, які використовували для протиправної діяльності. А саме для здійснення анонімної масової розсилки повідомлень про нібито виграш автомобіля, грошей або сплати неіснуючого боргу. Том Круз зранку відвідав Одесу і наразі не знаходиться у місті. Інформацію про це кореспондентам Суспільного підтвердив очевидець прибуття Тома Круза та працівник одеського аеропорту Олексій Маленко. За його словами, близько 9:30 літак приземлився в аеропорту. Том Круз не пілотував його самостійно, а був пасажиром. Наразі він вже відлетів. Про причини його візиту не знаю, розповів Олексій Маленко. Наразі ми намагаємось підтвердити інформацію в інших джерелах. Те, що Том Круз залишив Одесу, підтвердила та
також продюсерка «Гуморини» Олена Орлова. Нагадаємо, напередодні Том Круз відвідав Київ. І наразі це всі новини. З наступними випусками вас познайомить моя колега Лейла Церковнюк. На екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соціальних мережах. А я з вами прощаюсь. Гарного дня!